Якщо дитині до 3 років не зробили обов'язкові щеплення, то невдовзі вони стануть необов'язковими, принаймні для відвідування дитячого садочку. В календарі щеплень обов'язковими є прививки від туберкульозу, поліомієліту, корі, краснухи, дифтерії та коклюшу. Існує певний графік їх проведення, проте всі вони припадають на перші 3 роки життя. Лікарі запевняють, що вакцинація – надійний захист від небезпечних захворювань. Проте, починаючи з 2008 року, коли в Україні стартувала антивакцинальна кампанія, багато батьків просто відмовлялися робити щеплення своїм дітям. Сьогодні ситуація, говорять медики, поступово змінюється на краще. По городу их насчитывается 98 человек, родительских семей, где отказались от прививок. Прошлые годы эта цифра была гораздо больше. Проте діти, яким на сьогодні вже виповнюється 3 роки, багатьох щеплень не мають. Є випадки, коли батьки і не проти були б їх зробити, але за станом здоров'я малюка не дозволяють самі лікарі. Деякі щеплення не зроблені вчасно через відсутність вакцин у поліклініках. Проте вже у травні минулого року Міністерство освіти і науки України ввели деякі зміни у порядок прийому дітей до дитячих садків. Дошкільне учреждення не має права відказати батькам, ребенок, которых не привит в силу каких-то обстоятельств, а они могут быть самыми разными, мы не имеем права отказать в приеме такого ребенка. Медсестра дитячого садка говорить, що із 160 дітей, які відвідують їхній навчально-виховний заклад, дітей без щеплень немає. Але вони готові приймати таку малечу. Для цього необхідний тільки дозвіл лікарів та згода батьків на індивідуальний графік вакцинації. На участке создается медучреждение, создается врачебно-консультативная комиссия по приему таких детей. И они решают, что дальше, как будут индивидуальный план назначают им прививок. У Красноармійську 21 дитячий садок, який відвідують більше 3000 малюків. І серед них є діти без обов'язкових щеплень. Але це виключно з поважних причин. Случаи не единичные, они есть, и поэтому, естественно, родитель, который приводит здоровенького ребенка, привитого, волнуется о том, чтобы его ребенок все-таки был в окружении, в такой здоровой среде. Я думаю, что совместная работа с органами здравоохранения даст положительный результат. Якщо ж малюк без обов'язкових щеплень все-таки відвідує дитячий садок, то у період несприятливої епідемічної ситуації таких дітей на певний строк будуть обмежувати у відвідуванні закладу. Робити чи не робити щеплення вирішують батьки, але вони повинні усвідомлювати, що щеплення робляться не для дитячого садочку, а в першу чергу для здоров'я самих дітей. А ось самі діти до щеплень готові. Я прививок не боюсь, якщо треба, уколюсь.